До війни київський фотохудожник Ілля Бел займався художньою та декоративною фотографіями. Нинішня на його світлинах, на жаль, нагадування про найжахливіші моменти терору російських військових щодо українського мирного населення, які відбулися протягом 2022 року. Багато чого відбулося протягом року, да, багато було прильотів, багато було дуже сумних історій, а були більш для нас приємні, да, коли ми прогнали від Києва, відігнали, потім звільнили Харківську область, потім Херсон звільнили. Тобто, як при фронтових містах, як на території окупованій, так в той же час і на території, яка була тилова, ну як Вінниця, наприклад, да, коли прилітали великі ракети, коли було багато загиблих. І треба було, ну як я відчував, да, треба було якось це показати саме художніми засобами. Митець за допомогою фотомистецтва реагує на дійсність і вважає, що весь світ повинен знати і пам'ятати ці жахливі злочини, дата і місце яких відображена на спинах людей, учасників його фотопроєкту «Геноцид». На спині кожного написана назва міста, і дати, коли там відбулася якась, ну, така дуже резонансна подія, яку ми можемо об'єднати одним словом – геноцид. В першу чергу стосовно цивільного населення або, от як Оленівка, полонених. Щоб прояснити, що саме відбулося, я почав знаходити цитати від офіційних осіб або людей, дотичних до того, що відбулося, це прес-аташе, тут є цитата президента, тут є цитати голів адміністрації, є просто людей, які знали те, що відбулося. В Ужгороді у стінах фоє обласного музично-драматичного театру Ілля Бел представив 16 світлин. Насправді їх набагато більше. Ці надписи на спинах – ще і нагадування про те, як люди, тікаючи від війни, намагаючись не загубити у натовпі своїх дітей, писали на їх спинах імена та телефони, щоб потім відшукати. На світлинах – факти справжнього геноциду українців, які ми повинні пам'ятати, каже відвідувачка виставки пані Ольга. Ну, то, що я побачила, то вражає, звісно, і то все поетапно, як воно проходить і як далі проходить, то треба озвучувати, то треба, щоб люди пам'ятали. І іменно события ті, що розвивались в даний, в якийсь момент цієї ужасної війни, щоб так український народ страждав ні за що, ні за що. Для пані Тетяни та її літньої мами ця виставка, на жаль, щемливе нагадування про те, як вони на початку війни тікали з Києва і чули вибухи в сусідніх містах Бучі та Ірпені. Уже 2 роки родина живе на Закарпатті. В перші дні було дуже чутно, коли коли працювали гради, коли важка артилерія. Якщо до виставки, це дуже вражає, це дуже є болісним для сприйняття. І моя мама, якій 85 років, теж цю виставку відвідала, вона каже, що для неї емоційно те, що люди стоять до нас спиною, є таким алегорією того, що це удар в спину. Фотопроєкт «Геноцид» вперше показали на річницю війни 24 лютого минулого року у Києві. Далі відбулося ще кілька показів у столиці. Також Ілля Бел показав світлини і за кордоном, зокрема у кількох містах Франції. В Ужгороді виставка триватиме до 14 липня. Переглянути світлини можна щодня з 18 до 19 години у фоє обласного Муздрамтеатру.